Завтра День Гідності і Свободи. Чи що ви відчуваєте цього дня і чи гідні ми відзначати ось день? Як будете його відзначати? Стосовно першого питання, я його очікував. Більше того, сьогодні на вечері, знову ж таки, на 5 годину вечора на Раді партії ми будемо розглядати саме звернення до пана Луценка, яке стосується до генерального прокурора, яке стосується дійсно об'єктивного розслідування даного питання. Адже на моє переконання і на переконання от багатьох членів нашої політичної сили, політичне переслідування в сьогоднішніх умовах, в принципі, це абсолютно неподобство. В той же час ми повинні зрозуміти, чи це є політичне переслідування, чи це дійсно є злочин, за який депутат повинен відповідати. В цьому може найкраще розібратись прокуратура. І того ми будемо сьогодні, я думаю, що члени Ради партії підтримують звернення до генерального прокурора стосовно об'єктивного розслідування даного питання. Стосовно Дня Гідності, я хочу сказати, що коли Україна отримала незалежність, я був достатньо малою дитиною. То перша революція на граніті, я теж в ній не приймав участі, але дві останні революції в Україні я був безпосереднім їх учасником і достатньо активним учасником. Тому на сьогоднішній день можу сказати тільки одне. Ті сподівання, які були у нас у 2013 році, вони ще не до кінця виправдані. Але я все ж таки маю надію, що найближчим часом Україна буде мати дійсно справжній поступ вперед і в економічній складовій, в соціальній складовій. І сьогоднішній уряд, сьогоднішній парламент, президент все для цього робить. Я думаю, що жодна країна світу не могла собі почати будувати дороги в той час, коли на її території здійснювалися військові дії збройними силами іншої країни. Жодна країна в Європі чи в світі не могла думати про те, що будуть відкриватись садки, реформуватись освіта, реформуватись пенсійна система, охорона здоров'я в той час, коли агресор стоїть своїми танками на нашій території. Ми єдина унікальна країна, і це вже визнають і наші іноземні партнери, яка здатна саме на такі речі. Сьогодні ми можемо багато поганих речей говорити про те, що не сталося, чого ще не відбулось, що наші очікування дійсно не виправдані до кінця, але можемо говорити про те, що Україна взяла дійсно такий курс на серйозні зміни. І те, що сьогодні відбувається, на жаль, в антикорупційних органах, сварки між антикорупційними органами або міряння, що хто вищий, насправді це дуже серйозна проблема. На жаль, український парламент в очікуваннях своїх стосовно боротьби, серйозної тотальної боротьби з корупцією, прийняв ці закони і відсунув себе, навіть позбавивши себе прав депутатського контролю над діяльністю тих чи інших органів, саме антикорупційних органів. Це не можна було робити, і я думаю, що найближчим часом будуть законодавчі ініціативи стосовно зміни таких речей в Україні, які є вкрай важливими для цілої держави і, в першу чергу, для довіри суспільства до новостворених антикорупційних органів. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день також точиться дискусія стосовно прийняття закону про антикорупційний суд. На моє глибоке переконання, всі суди в Україні повинні бути антикорупційними, бо якщо ми створимо якийсь один антикорупційний суд, то ми всі решту суди просто похоронимо під тотальним попелом недовіри українського суспільства. Сьогодні рівень довіри до українських судів десь на рівні 15-20%. Так треба буде взагалі ліквідувати будь-які суди на території України. Сьогодні ми маємо запроваджений і реалізовану, по суті, судову реформу в частині Верховного суду. Ми знаємо, що частина палат Верховного суду вже почала працювати. Я знаю те, що і вірю, дійсно маю надію на те, що в законний спосіб
кандидати були обрані до Верховного суду і ті, які сьогодні приступили до виконання своїх обов'язків. Відповідно, ці люди пройшли через таке жорнило громадського обговорення, суспільного обговорення, через конкурсну комісію, і на сьогоднішній день вони призначені. Ми проголосуємо у парламенті за створення антикорупційного суду в редакції, яку запропонує президент України, яка погоджена з Венеційською комісією. В той же час, на сьогоднішній день, це питання блокується виключно тим, що представники деяких політичних сил в парламенті зареєстрували свій варіант, який, знову ж таки, не узгоджений був з Венеційською комісією. І тепер для того, аби президент вніс на розгляд парламенту свій варіант законопроекту, потрібно відкликати старий законопроект, бо по-іншому процедура і регламент не дають можливості розглянути Верховній Раді президентський законопроект. Маю надію на те, що найближчим часом попередній законопроект буде відкликаний і президент, як і обіцяв, у дводенний термін внесе саме свій законопроект.